Тут є крила, які його піднімали до небес в його творчості. Це не простий колаж. Він на честь дня народження Сергія Параджанова. Янгол тут як покровитель таланту маестро, а годинники – символ того, що його роботи стали безсмертними. Він класик, класик кіно, класик колажів, тому що він їх робив геніально. Мало хто знав, але колажі були пристрастю режисера. Він розповідав, створюючи їх, вижив у колонії. У Параджанова було три судимості. Його переслідували за український націоналізм, обвинувачували у злочинах, які він не коїв. Друзі згадували, що після звільнення з в'язниці сценарист обіцяв помститися. Його спросили, як ви збираєтесь мстити Сергію Осиповичу. Він сказав, що він отомстить любов'ю. І мені здається, що це те, що відбувається, що дійсно він тому режиму, періоду, всім горестям, які з ним відбувалися, можна сказати, до сих пор мстить, да, той любов'ю, яка продовжується, продовжується вже в нас, в цінителях, в любителях. Червоніють чоботи, чоботи. Сьогодні Параджанову виповнилося б 93. Його день народження відзначають у столичному музеї майстерні Івана Кавалеридзе, який був його другом. Ініціатор, сценарист Андрій Хохолкін задумав відзначити свято переглядом кінострічок «Маестро». У фільмографії сценариста понад півтора десятка робіт. Кожний фільм по-своєму унікальний, як, наприклад, стрічка «Київські фрески». І той знаковий момент, коли наречена розрізає фату. Поєднання от цієї фати, від котрої наречена відрізає ці смуги і клеїть хрести, котрі захищатимуть її вікна під час бомбардування. От буквально в трьох кадрах, як Сергію Параджанову вдавалося передати таку глибину, таку думку, от я там 150 раз, напевно, це дивлюся, цей момент мене постійно просто як електрикою б'є. Згадай мене! Інша знакова картина майстра – «Тіні забутих предків». Переглядаючи її навіть по декілька разів, кожний знайде для себе нову істину, розповідають гості свята. Він знімає це як танець. Тобто його цей фільм він кружляє в природі. Тобто, це треба дивитися. Художник, вообще, чи гражданин мира, олицетворяющий три страны: Грузию, Украину и Тбилиси. Он истинно Тбилиси, родился в Тбилиси. І, звісно, його творчество пронизано і українською культурою, і грузинською культурою, армянською культурою. Ті, хто святкує день народження Параджанова, згадують, він завжди був уважним до людей і говорив їм: «Почувайтеся як геній». Юлія Башко, Василь Балабан, 5 канал.